Добрий день, ми з України. Це відео записуємо з Німеччини, де проживаємо вже деякий час. Сьогодні в цьому відео хочемо вам розповісти про одну тему, що вже давно питають у коментарях. Про те, чи є якісь зміни в нашій сонячній електростанції, як добре вона окупається, яка статистика по ній. То зі статистики ми почнемо. Ну, почнемо традиційно з помісячної статистики. За серпень, вересень, жовтень, як бачимо з мого Excel-файлика, наша сонячна система в ці місяці зекономила нам 143 євро, 69 євро та майже 100 євро з потреб нашого будинку, а також додатково 72, 56 і 31 євро на зарядку автомобіля. Тож сумарно це 216, 126, 129 євро. За 3 місяці 472. А в кіловат-годинах це, як ми бачимо, 455, 223 та 319. Це потреби нашого будинку сумарні. Із них було покрито сонячною системою 450, 218 та 307. Як бачимо, це майже повністю. Я б навіть сказав, що це певно якісь різниці в вимірювальних приладах, бо оцей лічильник, то є сертифікований німецький лічильник трифазний. А цей лічильник – це якийсь аліекспресний, маленький, на дінреєчку, так чисто для нас. То, можливо, тут навіть і майже немає ніяких додаткових потреб від мережі, і все покрито сонячною системою. А ці кіловати – це така теж різниця з автомобільних потреб. Там багато маленьких лічильничків є, щоб цю всю статистику для вас збирати, тому може накопичуватися деяка похибка. Тож бачимо, що в ці місяці ще повністю покриваються потреби будинку від сонячної системи. І лише у жовтні почало потрошечку, це ми бачимо тут трошки більшою цифрою, бо зазвичай це, як бачите, до 5 кВт-годин, а тут вже 12, вже почало перемикатися на мережу. Бо були затяжні дощі, і подовго не було сонечка, мали майже тиждень поганої погоди, і почало потихеньку перемикатися. Але дякуючи тому, що я вже третій стрінг акумуляторів почепив, то хватає акумулятора набагато надовше. Майже на тиждень хватає, щоб покривати таку не дуже гарну погоду у міжсезоння. Ну і опалення ми в цьому році вімкнули вже так на трошечки у жовтні. На трошечки це лише підігріваємо ванні кімнати. Ось. Маємо можливість покімнатно його вмикати, тому вимкнули тільки в ванних кімнатах, і нам того наразі з головою вистачає. У нас більше 22 градусів зазвичай в домі, тому більше і не треба. Ну і для тих, хто не пам'ятає або не в курсі, в нас будинок повністю на електриці. В нас немає ні газу, нічого іншого. Тобто в нас і опалення, і гаряча вода, і готування їжі, все на електриці. Тому, може, і такі для когось великі, а для когось, може, і маленькі значення в кіловат-годинах. Але маємо, що маємо. Ну і що найцікавіше наразі в той табличці, це те, що ми вже маємо дані на один рік. І будемо рахувати їх саме з жовтня минулого року по вересень цього року. Жовтень цього року поки що не рахуємо, трошки пізніше поясню чому. І це в нас якраз 12 місяців. І за ті 12 місяців наш будинок спожив 8344 кВт-години електроенергії. Із них сонячна система покрила майже 5,5 тисяч. І то є 2 третини. 65%, якщо бути точним. І лише 2887 було взято від мережі. Це, як на мене, дуже гарний показник, що ми більшу частину наших потреб закрили від сонячної електростанції. І що найцікавіше, то це цифри в євро. Тож наша сонячна система сумарно нам за рік, на жаль, це не за рік, тому зробимо отак от швиденько, а це буде за рік. Тому наша система нам за рік зекономила 2267 євро. А провайдеру ми заплатили 1042 євро. Тобто сумарно це було б, якби в нас не було сонячної станції, це було б 3310, а так це лише 1042. Як бачите, в євро навіть трошки цікавіша сума, трохи навіть більше, ніж дві третини. От.
І що ми можемо з цього зробити, який висновок? Що за один рік використання сонячної електростанції вона покрила нам третину витратків на цю сонячну електростанцію. Бо загальні витрати на основну нашу електростанцію – це 6600. А оце знизу трошечки – це вже наше нове розширення, яке я зробив цього жовтня. Якраз увів в експлуатацію ще декілька панелей. Розкажу трошки пізніше, детальніше. Тому сконцентруємось на цій сумі. Станом на рік, за який ми беремо статистику, на даху в нас було 37 панелей. Сумарно приблизно майже на 12 кВт. І вони нам коштували на момент покупки 3650 євро. Цифри трошки округлені, щоб було простіше рахувати. До них треба було взяти два інвертори та ще взяв три контролери заряду, що нам стало ще в 1500 євро. Ну і то все треба було на даху якось закріпити, та потрібні були також електромонтажні, усілякі запобіжники та все інше, що нам сумарно стало в ті 6600. І як ми бачимо, за один рік 2200, навіть трошки більше, вже повернулося. Якщо навіть рахувати ті місяці, коли не було ще збору статистики, то буде ще більше. Бо система в нас працює з весни 2021 року, і там ще 300-400 євро точно накопичилося. Дуже добре видно, що за один рік ми відбили третину від вартості нашої електростанції. Але оскільки ціни ростуть, і наразі в нас 32 центи, а буде 57-77 з грудня місяця, то вона почне окупатися ще швидше. Усюди треба бачити якийсь позитив. Ціни зросли, то електростанція швидше окупиться. Що ж ми зробимо? Ось така в нас історія. Обіцяли, аж отримуйте. І підемо зараз на вулицю, розкажу вам трошки ще про плани. Розкажу трошки про те, що вже змінив. У цій табличці ще не вистачає одного пункта акумуляторної батареї. Але вона тут відсутня не просто так. Бо акумуляторну батарею я робив самостійно, і вона мені вийшла в нічого. Вона для мене безкоштовна. Тому тут було б добре ще зазвичай врахувати вартість батареї, яка була б десь приблизно ще 2-4 тисячі євро на приблизно таку ємність, яка в мене є. Але оскільки я її робив самостійно, витратив на це деякий час, і вона мені, зрештою, стала в мінус скільки-то там євро. Тому я її тут не враховую. Мінус то ж ні, ніде не враховую, то так, моє хобі – зробити батарею, зробив, поставив, працює. Добре, що мені вийшло безкоштовно, тому електростанція окупиться швидше. Якщо батарею враховувати, то треба, як бачите, тоді ще може 1-2 роки до цього додавати. А ось і те невеличке розширення нашої електростанції. Це в нас північно-східний схил нашого даху. І на ньому до цього місяця було лише 3 панелі. Але так виявилося, що коли я ці панелі, як ви бачите, трошки нахилив у південному напрямку, буквально там якихось 5-6 градусів, вони почали дуже добре себе показувати. І тому я тоді докинув іще 6 панелей. Тому це приблизно 2,2 кВт ще згори. Так? І цей схил більше нам потрібен взимку, бо нехватка в нас саме взимку. Влітку вистачало з головою того, що було. А взимку зазвичай погода погана. І саме в погану погоду цей схил, як не дивно, виробляє навіть інколи більше, ніж інші. Тому це дуже таке вигідне в нашому випадку розширення. Хай воно собі так і лишається. Тож тут було 3 панелі, зараз їх тут 9. 6 ми докинули, добирав, там 3 знайшов, там 3 знайшов. Головне було, щоб вони були схожі за напругою, бо треба було всі паралельно по 3 штучки підключати. Вони всі різні, ну як, вони по 3 різні, так? Але вони всі зі схожою напругою, тому їх можна паралельно підключити. Ще за висновками цього року користування сонячною нашою електростанцією, маю наступний план. Оці панелі, що позаду нас, на даху гаража, трошки перемістити. Вони зараз дивляться на південно-захід. І все воно добре, влітку ніяких проблем, але взимку сонечко в нас низенько. І вже після обіду починають ці панелі накриватися тінню від будинку.
І виходить, що вони, коли на них падає сонце, вони до нього боком. А коли сонце може на них світити прямо, вони вже притінені взимку. Тому я вирішив їх, замість того, аби вони були отак, розвернути отак. Будуть по дві штучки. Одна, друга, трошки відступ, третя, четверта, трошки відступ і там ще дві. Вони сюди якраз так помістяться. І тому вони в мене будуть не на південний захід повернуті, а на південний схід. І будуть, коли сонечко на них може світити, прямо виробляти набагато більше електроенергії, ніж просто... а простоювати, коли сонечко вже на них прямо світити не може. Буде трошки вигідніше. Ну а це безпосередньо наша електростанція сонячна. Тут інвертори, тут контролери заряду розміщені. І маленьке ще доповнення. Доведеться замінити один на цей червоненький. Бо оскільки я додав панелей на дах, він вже трошки слабенький для 9 панелей. Він для 6 ще добрий, а для 9 вже трошки слабенький. Тому я взяв більш потужну версію цього контролера. Ще приїде. Ось, а так тут ніяких змін не відбувалося і ніяких змін не планується. Все працює дуже добре, я дуже задоволений цими інверторами. Вони сумарно 10 кВт, кожен по 5. Підключені паралельно, тому видають нам 10 кВт, 220 вольт. Нам на цей, на весь будинок навіть запаленням цього повністю вистачає. Всі відео про нашу сонячну електростанцію зібрані в окремий плейліст. Там є і встановка панелей на дах, і як ми збирали цю нішу для сонячної електростанції. Можете там все подивитися, якщо вам цікаво. А от там зверху, у той шафі металевій, там знаходиться акумулятор. Весь рік цей акумулятор працював на нашій сонячній електростанції. Цей нижній стринг працював з вересня, цей з листопада, а ось третій я вже в цьому році додав. Тому працювали оці два на приблизно 25-30 кВт-годин ємності. Зараз разом з цим третім це вже майже 40. Їх я робив з перероблених 18650 ячеєк акумуляторів з ноутбуків, з велоакумуляторів, тому вони мені вийшли безкоштовно. І в планах в мене є наразі замінити цей акумулятор, хоч він не дуже добре працює, але бажаю замінити його на залізофосфатний акумулятор. Він є більш безпечний, ці можуть за певних умов загоратися, а залізофосфатний ні. Він більш безпечний для використання в домі, тому ці я буду віддавати і сюди потім поставлю залізофосфатні ячейки, тоді покажу вам, як і що з того вийшло. Але наразі працює він і працює дуже добре. Завдяки цьому третьому стрінгу майже тиждень при хоч якомусь сонечку у міжсезоння можемо не переключатися на мережу. Ну а на цьому це відео будемо завершувати. Якщо в когось лишилися питання, ми будемо раді вам на них відповісти. Ставте вподобайки, пишіть коменти. Все буде Україна. До нових зустрічей в наступному відео.